В Авдіївці тим часом триває евакуація цивільних. Як тільки є змога, вивозять з міста. З нами наразі на зв'язку народний депутат України Муса Магомедов. Муса Сергійович, вітаю вас. Добрий день. Хоча добрим його називати можна. Скажіть, будь ласка, у мене є інформація про те, що вчора вам вдалося вивезти людей за Авдіївки, співробітників Авдіївського коксохімічного заводу та їх родини. Скільки людей взагалі вдалося евакуювати вчора? Вчора 26, сьогодні менше, сьогодні вивезли 15 чоловік, хоча заявлялось в районі 25. І, знаєте, основна проблема, яка на сьогоднішній день существує, то, що люди, многі не говоря о том, что мы не знаем, куда нам ехать, мы не знаем, где мы будем жить. Но, на мой взгляд, так рассуждать, это, наверное, самое лучшее, что можно сделать в этой ситуации, потому что стреляют все больше и больше, и стреляют все из более тяжелого, и мы совершенно точно понимаем, что изменений в лучшую сторону в ближайшее время точно не предвидится. Ви сказали про те, що була певна кількість заявлених людей. А як люди заявляють про свою готовність, про свій намір евакуюватися? Тобто є якісь гарячі лінії, чи як це відбувається? То, що стосується робітників заводу, це зв'язок через, скажімо, через руководителя підрозділення, це одна історія. Вторая. Есть телефон приемной, где записывают там желающих выехать. Но знаете, что у меня есть обращение о том, что помощь там лежачим, есть обращение там по поводу гуманитарки, но обращение по поводу самой эвакуации, этих обращений меньше. Хотя эту работу над тем, чтобы убедить людей выехать, идет и руководство Авдеевки, и руководство завода, но при этом люди выезжают еще раз. Выехали, большая часть, если на начало войны было там порядка 23-24 тысяч, сейчас около 4 тысяч. Это со слов главы военной администрации Виталия Барабаша. Наскільки небезпечна наразі дорога до Авдіївки? Чи можна взагалі без перепонів дібратися до міста? Могу сказати, що сложно достатньо і є великі ризики. І за неділю було по дорозі, ее так называют дорога жизни, а еще называют еще по-другому дорога смерти называют водители, потому что стреляют много, и за прошлую неделю 5-300 человек было ранено по этой дороге из Авдеевки там до той же Орловки. И у нас эвакуация велась большими, скорее всего, что будем останавливать эту практику, потому что боимся, что при там случае попадания могут быть жертв, поэтому будем переходить на перевозку малыми микроавтобусами, чтобы человек по 8, по 9. И прежде всего очень важно, чтобы люди все-таки сами понимали, что стоит на кону. Я вам дякую за розмову. Муса Магомедов, народний депутат України, був з нами на зв'язку про евакуацію і ситуацію в Авдіївці. Дякую.